Всім привіт. Якось я у попередньому відео вам розповідав, як завдяки вам у мене може бути можливість заробляти на інтернет-смітті. А як вам заробляти в інтернеті, а точніше на Ютубі заробляти, то якщо вас це цікавить, то ви можете переглядати канал, який називається «Що там на Ютубі?». І разом з хлопцями, блогерами, які ведуть цей канал, можете починати активно працювати та заробляти шалені кошти. Зокрема, ось на останньому, на одному з їхніх відеозаписів вони розповіли, як один із блогерів, якому вони активно допомагали розкрутити його YouTube-канал, знайшов таку цінну фінансово-прибуткову нішу, що він аж чучо їм, та не то, що аж чучо, а таке конкретно, що він аж їм почав юридично погрожувати за одні там один прецедент, який виник між ними. Наскільки та людина виявилася невдячною, що йому допомогли вникнути в YouTube монетизацію, і він знайшов там таку чудову нішу, що на одному з відео він заробив 35 тисяч доларів місяць. Тому, якщо вас це все заінтригувало, прошу долучайтеся до того каналу, який називається «Що там на Ютубі?». І дійте. А я, в свою чергу, все-таки знову буду ділитися своєю ідеєю, яка полягає в тому, щоб ви всі помагали, чи не помагали, а навіть, я би сказав, працювали, можливо, чи не працювали, а це ж не робота. Це, скоріше би, активно долучилися у тому, щоб цей канал також міг отримувати, умовно, там 20 тисяч гривень щодня за рахунок того, якщо б ви, глядачі цього каналу, здійснювали щодня будь-який перегляд будь-якого відеоролика, незалежно від його якості та цінності і так далі. Чому я так от це все бажаю? У мене ж тут не тільки присутня лише власна егоїстична корислива складова присутня, а також ще ж, крім цього, бо це є, я не заперечую, крім цього, у мене ще також є і бажання згуртувати глядачів довкола цієї ідеї, а їх, щоб у мене було, наприклад, 20 тисяч гривень щодня, їх має бути як мінімум 2 мільйони глядачів, які би щодня робили б мені перегляди. А чому я так? Я. Тому що я не просто громадянин українець, я ще й етнічний українець. І на відміну від значної кількості мешканців України, які бажають по завершенню війни виїхати, покинути Україну взагалі, я напрочуд маю бажання тут, якщо, звісно, я виживу після цієї війни, то я маю бажання тут залишитися і спостерігати, як ця країна, певно, що і надалі буде занепадати, адже в мене є власні думки стосовно того, що буде тільки гірше в тому плані, що все одно оберуть владу, яка буде промоскалена або промоскальсько налаштована, або все одно не налаштована на відродження саме етнічних українців, а буде
латентно відноситися до родного язика українського. Так ось, ну це таке. Так я от до чого все це віддав? Для того, щоб вас гуртувати довкола цієї ідеї, для того, щоб ви, по-перше, навчилися все-таки щодня щось виконувати. От день у день, тому що ця ідея полягає в тому, щоб ви день у день робили якийсь там перегляд. От щодня, от кожен божий день, незалежно від ваших там життєвих обставин, ви б включили цей смартфон, включили б якесь відео на тому каналі, на цьому каналі, зробили б якийсь перегляд будь-якого відео. І, ймовірно, за це могло б капнути одна чи один шах. Бо ж вже нема копійок, один шах. Ну, а якщо б ви були такі дуже уперті, ну, такі упориті, да, ну, вперті, да, могли б дивитися відео там на годину, да. Ну, і наскільки дивитися, от всі от роблять акцент на те, щоб якісний контент. Та суть ж не полягає в тому, щоб я створив якісний контент, а суть полягає в тому, щоб ви просто робили той перегляд. А YouTube мені за це капав з рекламки. Ну, а як він це буде робити? Він це буде робити тільки тоді, якщо цей канал буде підключеним до монетизації і якщо буде вискакувати та рекламка. Тоді буде ймовірність того, що буде капати. Так ось, чого, знову ж таки, я, чого вам це треба? Ну, не вам треба, мені треба, вам нічого не треба. Це я вже починаю проєктувати на вас. Чому мені треба? О, чому мені треба, щоб ви були цей активно, постійно це робили? Тому що треба, ну, нашій нації, ну, весь час стояти стійко на своєму. Бо от як я якось в одному з YouTube-каналів почув оцей вислів, що, мовляв, ну, хтось там щось прочитав у когось китайського, не пам'ятаю, кого там, мудреця чи військовополководця, що, мовляв, якщо ти знаєш добре ворога, а також добре себе, то в тебе є всі шанси перемогти. Якщо ти знаєш добре ворога, але погано себе знаєш, чи навпаки добре себе знаєш, але погано ворога знаєш, то шансів на перемогу мало. Але якщо ти ще й себе не знаєш, і ворога не знаєш, то є всі шанси програти. Ну, от, ось, наприклад, от я чомусь більш ніж впевнений, що ворог нас добре знає, і тому він також ще, до речі, себе знає, і тому він має всі шанси перемогти, адже, ну, знання – це, якщо вони використовуються, то це сила. Сила, яка може, ну, здійснювати там багато чого, ну, якщо є, ну, звісно, шанувальники, чи точніше, виконавці тих знань. Ну, тим не менш, а що ми знаємо про себе? Ну, от я, наприклад, знаю добре, що у нас тут завжди ми запалюємося на будь-що і згасаємо. Запалюємося і згасаємо. Ну, така природа, це нормально. Але бажано в деяких моментах, ну, запалюватися, палати, і палати, поки не спалимо ворога нашого повністю дотла. На жаль, цього у нас, певно, немає. Чому я так кажу? Бо ми, згадайте, як ми інтенсивно, активно стартанули на початку повномасштабки. І це, і як ми от зараз вже починаємо потихеньку гаснути. Ну, чого я так кажу? Ну, бо ж нема вже того активного усього, що було. Вже потрошки стихає. Так може залізти до того, що просто піднімемо ручки і скажемо, все, ми здаємося. Ну, я образно кажу, не треба так все сприймати буквально. Ну, і, але це, ну, скоріше все, зроблять цивільні громадяни отак. Ну, може, не всі, але більшість. А військовослужбовці, я вважаю, що будуть, ну, стояти до останнього. Принаймні, сержантсько-рядовий склад, я впевнений, що буде до кінця стояти. Ну, а як там вище, то мене то не цікавить. Мене цікавить, що ми то тут будемо стояти до кінця. Ну, гаразд, це таке, але цей.
Але щоб стояти, потрібно все одно весь час амуніція, забезпечення. Все потрібно. І от я, от, наприклад, пам'ятаю, як ну, от в мене вся стіна, точніше, та стіна у новинах. Все на зборах, активні збори, постійно вони там відкриваються, постійно закриваються. А тепер дивлюся, ну, помітив, що значно менше зборів почалося, почали створювати, і щось вони не так вже і активно закриваються ці збори. То це. То я ж чого таку придумав ідею, щоб всі дивилися ну, один канал, там 2 мільйони українців, наприклад, один канал би проглядали активно щодня дня, тому що це би могло б приносити щодня 20 тисяч гривень. А ці 20 тисяч гривень за місяць було би скільки? 60 тисяч. І 60 тисяч за рік це 600 тисяч. Ну, міг би мати канал. Ну, про що це говорить, що, мовляв, нашу мені 600 тисяч. Та то ж, ну, як нашу? Ну, ще й мені. Ну, для того, щоб почувати себе забезпеченим повністю. І не тільки почувати, а бути реально забезпеченим. Ні, ну, хоча забезпечення є, це безперечно. Але завжди треба, завжди. І я ж не тільки про себе, в мене он є ж з одного знайомі військовослужбовці інших там бригад, ну там друзі і так далі. Деякі з них дійсно потребують. А що казати про ці бригади, які постійно збирають кошти на ті чи інші потреби? Воно завжди є, буде, на жаль, так і далі. Це от. Тому це ж не тільки на себе. Можна було би і на себе, і не на себе. Ну, це все одно не реалізується, тому що ну, 2 мільйони українців згуртувати – це нереально. От скільки вже рік пройшов, і що цього нема. Навіть одного немає такий, який би цим займався. Ну, це нормально, природньо, тому що все одно це відео ніхто не дивиться, ніхто не знає, а якщо дізнається, він не буде це робити, бо не є публічно відома особа, яка зараз от перед вами на цьому екрані. Натомість же, як колись свій час, на початку повномасштабної війни, зокрема, от 35 мільйонів, там 20 мільйонів переглядів приносили такій особі, як Під Арестович, да? Людина, от, там якось, все знаюча, все розуміюча, там, от 2-3 тижні, кажуть, я думав, чомусь 2-3 місяці, він казав, а він, виявляється, казав 2-3 тижні, максимум 5, тому, і що? Ну, молодці, що ви такі активні були, там, і та людина, от зараз, завдяки вам, мабуть, собі спокійно мешкає в Америці. Ну, хай мешкає, хай це, чому ні, що тут такого. Людина не є українцем етнічним. Чого йому тут бути і перейматися Україною долею? Йому хіба що перейматися тим, щоб ви і далі його слухали і на тих же навіть переглядах йому приносили кошти завдяки цій рекламці. Ну, але я все одно чомусь впевнений, що попри то він має десь забезпечення доволі непогане від держави-агресора. Це моя така думка. Ну, я ж не знаю, як воно так. Так, от, така, до речі, що я це згадав. Ну, от на минулому відео, де я казав про інтернет-сміття, а просто сміття, то я там згадував, як от, згадав і забув, що я згадував. Забув, так. Да. Ну, згадував, зокрема, от як там, наприклад, зокрема, Південна Корея зробила ставку на підвищення рівня IQ своїх дітей. Ну, точніше, не так, а точніше, на підвищення якості освіти, що в кінцевому випадку призвело до того, що у них якби відбувся, да, оцей цей відбувся цей вибух, цей населення, да, ну, етнічне таке розмноження, да, там, умовно.
Я образно кажу, що там з 30 до 70 мільйонів дійшли. Образно, я не пам'ятаю їхнє населення, але я образно кажу, то двічі збільшили населення, так, да, досягли. Але тепер у них йде от зворотній такий процес. Зокрема, такий, що жінки там 35 років не хочуть народжувати, і все, от крапка. Ну, таке зараз є. У нас теж таке є. У нас держава отримала, ну, двічі зменшене населення, і жінки чи не хочуть чи народжувати 35 років. Здавалося би. Ну, тим не менш. Чи я про це згадав? Ну, просто так згадав. А тепер хочу згадати про те, що, от дивіться, яка цікава ситуація. От я тоді ще хотів сказати, але я забув. Але тим не менш, от якось десь місяць тому були ці новини про масові таке поширення новин про те, як там інваліди, там МСЕКи, прокурори, ДЦКшники, ну ці всі чиновники, до слова, як вони їх так стало дуже багато, що от вони там, ну, певно, ви пам'ятаєте ці новини, так, але суть в чому? То, що коли цей був сплеск новин, про коли це була актуальна тема, це все підтримувалося, розповідалося різними блогерами, то на одному каналі щось я почув, там як спілкувалися блогери на другому, на третьому, почув такий цікавий момент, як ці чиновники, які брали шалені хабарі, що вони настільки мали багато коштів у себе в кімнаті, що у них під диваном, да, там були ці цілі там мільйони там ціли, ну, цих доларів, ну, ціли стопки таких готівки, да, і це, і вони попросту їх тримали під диваном, бо, виявляється, вони не могли їх використовувати. І це вона так от зачепила, мовляв, там почув, подумав, ну, що, мовляв, ну, дійсно, ну, люди, ну, якби офіційно мали б, умовно, отримувати там, скажімо, 10 мільйонів в рік, ну, умовно, да, а у них статки там готівкою там, умовно, там, на 40, там, ні, на 100 мільйонів, на 400 мільйонів. Я образно, я не буду надаватися в деталях. Тобто у них такі шалені кошти, що вони не могли собі дозволити їх використовувати. І то я так аж прозрів, мовляв, ого. А, ні, ну це класно мати таку кількість коштів, але тоді, ну, просто сенс їх мати, що ти їх не можеш використовувати. Це трошки якось божевілля. Хоча, ну, я теж так хотів би мати стільки готівки. А, ну, звісно, що законно є, тому що знову ж таки, сенс мати готівку і боятися її використати, тому що ти цей держпосадовець, да? І по факту ти б не мав стільки мати. Ну, це таке. Бум-бум-бум. Так ось, але я ж до чого це хотів підвести? До того, що це виявляється, скільки ж тоді величезних кількість сум коштів, ну, по суті, якби в нашій державі є замороженими. Це просто мене наче обурило, тому що якось я розповідав в одному своєму відео про те, що, як, на мою думку, було паршиво було прийняти рішення, щоб не виплачувати всім 30 тисяч, да, там військовослужбовців, мають які там певні категорії, а сотку там взагалі обрізали там, ну, то таке. Але чому я так казав, що це погана ідея? Бо тому що, ну, економіка любить, коли кошти весь час у рухові. Тобто, якби щодня, ой, щомісяця би всі військовослужбовці мали би ту десятку, да, всі незалежно, чи тилу, на передовій, то вони б її одразу витрачали. І був би рух економіки, да, би ціни б зросли, бо тому що де війна, там, про, там приріст, ну, там розвиток економіки, відповідно, і розвиток зросту цін. Це все нормально, природньо, економічно, але чомусь вирішила влада, ну, обмежити більшу кількість військовослужбовців тими тридцятками, натомість вже собі підняти зарплати, да? Ну, хай піднімають, без питань, але ж я більш ніж впевнений, що то коло людей, ну, не буде витрачати кошти у всіх куточках держави, а буде тільки в однім місці витрачати, умовно, в Києві, да? А ще гірше за кордоном. Так як я якось дивився відео, одна жінка розповідала, що вона бачила, як у Монако наші депутати там собі чудово почувають. Ну, я їх не бачу у Монако, ну, країна Монако, чи
вони там відпочивають чи ні, але припускаю, що вони можуть собі це дозволити, і тому я думаю, що вони це роблять. Тобто ці всі кошти все одно вони витрачають за кордоном, виявляється. Ну, та, а сенс тоді? Ну, то таке, ну, так от, от я це до чого все веду, доведу і веду до того, що, ну, сказати, що це несправедливість, це нічого не сказати. Це, по суті, ну, це так для жарту сказати, що це несправедливість, що, мовляв, вони все тільки в одну кишеню і витрачають за кордоном. Як на мене, має бути трішечки більш щедром, тобто ділитися, так? Ну, ділитися не в тому плані, що як вони корупцію, да, а в тому плані, що бюджетом, чи як це назвати. Хоча який у нас може бути бюджет, якщо він має величезну таку диру, там щось я забув, який там мінус, ну той мінус неупинно росте і росте. Так я ж до чого це все веду? До того, що майбутнє за нами, тільки за нами, не за владною верхівкою, а виключно за нами. Тому нам що потрібно? Потрібно якось гуртуватися, певно, якось об'єднуватися. А ми на це не здатні, на жаль. Я вважаю, і я це бачу, і я впевнений, що ми це не об'єднаємося, не цього не згуртуємося. Тому я і закликаю вас до моєї ідеї. Хоча б як мінімум робити цей банальний перегляд одного якогось відео, запису на цьому каналі, щоб отой один шаг капнув мені і 20 тисяч щодень таку гривень приходило. Це ніби якби й по-божевільному виглядає, звучить, але з іншого боку цей. Не факт, що можливо це колись там через на кількість років принесе якийсь добробут тому регіоні там, чи місцевості, де я буду мешкати, що я буду ще мешкати. І плюс, уявляйте собі, якщо б 2 мільйони людей би тако звертувалося, якби вони ще почали спілкуватися між собою. А уявляйте, якби ще можна було мати трошки більше коштів з того перегляду і мати можливість, наприклад, нарешті створити вже і свою якусь там соціальну мережу, реально таку, щоб ну, таке, соціальну мережу ми все одно не створимо, бо ми на це щось не здатні, ми тільки здатні лише користуватися продуктами москальського виробництва, адже ну, цей Viber, здається, москальський, Telegram промоскальський, ну, Facebook американський, да. TikTok, то взагалі цей китайський, можна сказати, все одно, що москальський, ну, якщо не москальський, то комуністичний точно. І всіх це все влаштовує нормально, тому створити якісь українські соціальні мережі, це, певно, буде все одно нереально. А, ну, але помріяти ж можна, чому б ні. То цей, що я це згадував у мережі. Ну, так просто згадав. Так, що вже 20 хвилин, 23 хвилини торочив. Ну, я такий завжди, що мало солі. До чого я це все веду? До того, що закликаю вас підтримати мою ідею шляхом ваших постійних щоденних переглядів будь-якого відеоролика в мене на каналі. Незалежно, чи він якісний, чи не якісний. І так далі. Головне, щоб це було відео, щоб хоча б було десь хвилинка, там дві хвилинки. Ну. Можна, звісно, і на годину дивитися якесь відео. Там ну, десь є таке відео на годину. Його ж не обов'язково слухати там, чи там дивитися. Просто включила, вона собі тарабанила. І там з часом, якщо вийде, у мене 1000 підписників, 4000 годин перегляду за рік, то можна буде спробувати підключити монетизацію, далі вже дивитися, що накапає, чи не капає. І мати кошти. Завдяки вам. А вам, я повторю ще раз, якщо є бажання також самому мати з того, то ласкаво прошу вас на канал. Що там на Ютубі, заробляйте. Тобто працюйте, дійте, заробляйте. Та й цей канал теж підтримуйте, чому б і ні.
Ну, певно, наразі все, бо я щось так не зорганізовано цей розповідаю. Я, в принципі, завжди так записую відео. Але цей просто. Я знаю, що це відео як ні в що, да? Тому що, ну, це ж не якась цей канал, який там. Веде публічну особу, так? Це просто звичайний громадянин України, який ділиться ідеєю, да. В принципі, ви теж можете створити, точніше, створити своє коло таких людей, там тих самих 2 мільйонів людей набрати і дивити там, і там з ними створювати. Ну, англійською мовою кеш, да, українською мовою створювати кошти, на яких можна створювати. Отримувати кошти. Ну, гаразд, всім пока, перепрошую, що якось так воно вийшло відео по мамалигі, да, таке розпливчасте. Ну, вже як я, тому що. Все одно треба таких відео знімати десь близько сотні, а то й 2000 сотень. Це скільки? 2000 сотень? 200 тисяч відео треба таких зняти на цю тематику, щоб хоча б дві людини захотіли цим займатися. Тому ще все поперто. Думаю, ще навчуся грамотно, чітко, якісно висловлювати думки та послідовно. Да? Все, всім ще раз пока і щасти.